Несправедливо. Так коментує громадськість рішення Закарпатського апеляційного суду про пом'якшений запобіжний захід в інновацію смертельної ДТП під Ужгородом. Нагадаємо, підозрюваного із СІЗО помістили під домашній арешт. Коли іноземець збиває дитину на смерть, дитина гине, іноземець намагається одразу втекти з України, потім його суд закриває, проходить місяць, да, потім, як завжди в Україні, починається смертельна хвороба, да, тощо, і його відпускають. Серед присутніх є і адвокати. Кажуть, причини, якими у суді коментували своє рішення, не є підставами, щоб пом'якшити запобіжний захід. А скоріше, навпаки, допоможе винуватцю ДТП все-таки уникнути покарання. За довгий десятирічний адвокатську практику, ну, чесно кажучи, по таким категоріям справи завжди суд дає тримання під вартою. Цей запобіжний захід призведе до того, що людина зникне і все, і справа просто, ну, не можна буде довести до кінця і притягнути до кримінальної відповідальності. Правозахисники кажуть, слідчі повинні спрацювати, щоб фігурант справи очікував розгляду по суті не у комфортних умовах, а в СІЗО. Яким боком може суд мотивувати, що вдома під домашнім арештом йому буде краще надана допомога медична, ніж в лікарні, де є спеціальні палати для утриманих, так? Чи там, чи в СІЗО з подальшим вивезенням його в лікарню. Вони можуть по нововиленим обставинам подати в першу суть першої інстанції, знайти інші зачіпки. Полюбе він порушить режим, полюбе він вчиняв якісь інші порушення, які будуть обтяжуючими. Це дає підставу переглянути рішення і дати рішення першої інстанції. Іноземець, який збив на переході 15-річну дівчинку, під домашнім арештом до 15 листопада. В Закарпатському апеляційному суді напередодні пояснили, що відпустили його через сплату коштів сім'ї дівчинки та невиліковну хворобу. Разом з тим до нього застосували електронний браслет та забрали паспорти, щоб винуватець не втік вдруге.